Здравствуйте! Українську мову. Мені дуже приємно, що Україна має сили зібратися на свято, яке тільки і може бути в цій країні. Не свято защитника Отечества. Оскільки Росія, на неї ніхто не нападає, вона нападає на всіх. Але у неї є День защитника Отечества. А у нас свято добра, у нас свято мистецтва, у нас свято музики, у нас свято геніального скрипаля світу Василя Покидюка, мого друга, брата, великого музиканта, величезного музиканта України. І я так гадаю, що поки є в Україні такі сини, буде жива наша ненька батьківщина. На зло ворогам і на радість друзям. Слава Україні! Володимир Азаров, Василь Попадюк.